Вітаю. Привіт. Чим можу допомогти? Це ми побачимо чим. Вибачте, що потурбувала. Просто нічого, якщо я попрошу скористатися вашим телефоном? Це... Я щойно зняла однокімнатну квартиру і цілий день чекала, щоб до мене прийшли підключити телефон. Взагалі-то... Невдалий час для... Це забере лише хвилинку, обіцяю. Це ж місцевий дзвінок. Не можу. Вибачте. Одна нога тут, друга там. Обіцяю. Оком не встигнете кліпнути. Ну, добре. Дякую. Будь ласка.